Привіт, мої хороші! Вітаю тебе на цьому модулі. Такий модуль, який є серцем курсу нашого. Всі органи важливі, але це те, заради чого, думаю, ви прийшли на цей курс. Ми будемо говорити вже про природні пологи, потім будемо говорити в наступному модулі про пологи без болю, про етапи, як прожити і не нарікати саму себе на страждання. Будемо говорити про цю грамотність. І що ж таке ці природні пологи? Чи є ті пологи, які в пологових будинках відбуваються неприродними? Я скажу, що так. Я скажу впевнено, однозначно, що пологи, які проходять в пологових будинках, вони дуже далеко відійшли від природи, від істинності, від м'якості, яка може бути у жінки в пологах. Це не означає, що може бути там не боляче, щось піти не так. Справа не в цьому. Справа в тому, що крім маніпуляцій, втручань різноманітних, насправді в пологових жінки практично ніколи, дуже рідко народжують самі. І чому я так впевнено про це стверджую? Тому що це і світова практика, про це говорять всі акушери, лікарі, які приймають м'які природні пологи. Про це говорить мій досвід, тому що я народжувала в пологовому і народжувала вже природньо, це було вдома, відбувалося. І ми будемо з вами говорити, як в пологовому, чи це можливо, якщо можливо, то як зробити свої пологи природніми. І про те, що природні пологи не відбуваються в пологових зараз, говорить досвід тих жінок, з якими я практично кожного дня спілкуюся, і вони розказують свої історії. Як, по суті, жінку кладуть і за неї народжують. І все це ще пояснюється таким чином, що ти інакше би не змогла. Мою історію ви вже про це чули. І насправді природні пологи – це інстинктивні пологи. Це як кішки, про які ми говорили. Так? Ми можемо бачити, як вони народжують. І взагалі всі тварини, левиці, ведмедиці, тварини усамітнюються для того, щоб народити. І тільки жінці не дають це зробити. І взагалі так побудовано наразі, що мало хто навіть думає про те, щоб усамітнитися, тому що вважає, що це дуже небезпечно. Лікарі знають, треба їхати в лікарню, і там про мене подбають. І моя мотивація взагалі створити цей курс була, щоб відкрити очі жінкам на те, як ми шукаємо безпеки в пологових будинках. І наразі наражаємо, на жаль, на дуже багато моментів небезпеки. Себе, свою дитину, і в майбутньому маємо наслідки. І ми будемо потім говорити про це пізніше все. Так от, чому тваринки, вони всі усамітнюються для того, щоб народити? Тому що процес пологів, природних пологів, він відбувається інстинктивно. Тобто це наша оця півкуля головного мозку, яка відповідає за інтуїтивне, підсвідоме, таке неконтрольовано. І коли ми вагітні, думаємо, ми чули, що треба якось дихати, щоб не було боляче, в яку позу стати. Ми будемо з вами про це говорити, про пози говорити, які можуть допомогти. Але в загальному, якщо б ми могли довіритися собі, своїй природі, дійсно вміти розслаблятися, дійсно вміти довіряти собі і не мати страхів, а звідки ми їх беремо? Ми їх збираємо, ми просто чуємо ці страшні історії, і ми знаємо, що пологи – це боляче. І у нас же є така картинка, і ми шукаємо цього шляху, як цю біль зменшити, як її обійти. А кішки, вони не чули таких страшних історій, і тому у них, в принципі, така ж будова матки, родових шляхів, по яким проходить кошенята, як і у жінки, але у них це відбувається
досить легко. Да? Вона там пом'явкає, мяв-мяв-мяв, да? Вона відчуває це напруження, але в неї нема такого жаху на очах, да? Такого страху, який може відбуватися у жінок. Тому природні пологи – це пологи, які відбуваються у відключенні твоєї свідомості. Вони відбуваються підсвідомо. І тіло знає, як зайняти позу, як дихати. І тільки мозок, який має страшні картинки, може вивести з цього стану. І ці пологи природні зупинити. Що ще можна сказати, які пологи не є природніми? Неприродніми є пологи, в яких є маніпуляції по стандарту. Розумієте, якщо в якійсь ситуації потрібен там окситоцин чи епідуральна, в якомусь рідкому випадку потрібна кесарів росте. В якомусь рідкому випадку потрібно швидко відрізати пуповину, бо якось там рятувати дитину, наприклад. То можна ще б це називати нормальним. Да? А наразі це відбувається практично у всіх жінок. І ці маніпуляції, ці втручання, які нібито во благо. І лікарі самі, більша їх частина вірить, що це найкраще, тому що вони так навчені, вони так вірять і не бачать цієї природної сторони, а дехто бачить її такі. Тож ці маніпуляції зазнають практично всі жінки, і саме тому це втручання не по ситуації, коли це дійсно необхідно, а ці маніпуляції відбуваються просто вже по стандарту, по протоколу. Тобто так має бути, і так відбувається практично з кожною жінкою. Різниця тільки в тому, що хтось доходить до кесарева, комусь вдається просто бути наляканою, розрізаною, з видавленою дитиною, з порушеною нервовою системою дитинки, тому що і видавлюють, і витаскують, з дитинкою, в якої стволові клітини не потрапили до неї, і це так само частина неприродних пологів, з дитинкою, яку забрали від мами, для того, щоб для чого? Обтерти її, привести, так скажімо, в такий товарний вигляд, але для дитини це стрес величезний, це так само неприродньо, тому що ця смазка, вона потрібна дитині, вона рідна, це її мікробіом, вона захищає деякий час, і ці витирання треба робити обережно, і робити мамою, я вважаю, рідною людиною, а не чужими людьми, тому що дитина, вона відчуває, що щось змінилося, мама десь ділася, якісь чужі люди, і ще роблять неприємне, труть її, і забирають щось рідне з її поверхні. Ще може бути момент такий антиприродний, частий, коли дитину можуть надовго забирати від мами, більше ніж півгодини, це дуже довго, а взагалі я вважаю, що дитинка тільки народилася, вона має через секундочку вже бути в мами на грудях. Чому? Тому що вона 9 місяців відчувала стукіт серця мами, і вона має проробити цю неймовірну тяжку роботу. Вона виходила, старалася. Дитина має навантаження в пологах в 1000 разів більше, ніж у мами. Це перший такий досвід трудовий для дитини. І от вона це змогла, і з ким вона хоче поділитися цією радістю, відчути кого, побачити кого. Звичайно, мамо, я не кажу про те, що тут зір такі ідеальної дитини поступово починають бачити, але я говорю про те, що бачити, відчувати серцем. Тобто дітки, вони відчувають свою маму і опинитися в мами на грудях, і знову ж таки, тоді, коли дитину прикладає мама до грудей, гормонально відбувається процес природний, коли відділяється плацента. Пологових її відділяють, відшкрябують. Після цього жінки не можуть завагітніти по-різному. От останній випадок, я чула, це 5 років жінка після цього вишкрябування не могла народити. Проколюють околоплодний пузир, і причому буває проколюють, він не можуть його проколоти, і
Дітки народжуються з пошкрябаною просто голівкою. На жаль, багато таких історій, коли нібито во благо. І дитина, яка розлучена з мамою на якусь кількість навіть там хвилиночок, да, і вона не розуміє, де мама. І у мами гормонально так само відбувається збій, це підсвідомо відбувається, коли потім мама нібито як не признає цю дитину. Що я маю на увазі? Звичайно, мама признає, звичайно, ми розумні люди, але я маю на увазі, що в природних пологах задумано не просто пережити пологи м'яко, а ще й задумано, що коли ти будеш прокидатися вночі, годувати дитину, в тебе буде такий нестандартний режим сну, ти будеш доглядати за нею, то це не буде в тебе викликати роздратування, напруження, такого недосипу тотального. Чому це відбувається? Чому є такий термін післяродова депресія взагалі? Тому що це науково доведено, на тваринках ці були дослідження, але на жінках це так само видно, очевидно, просто про жінок ніхто не говорить про це. Про те, що коли це один науковець на оленятах досліджував, і на інших тваринах це досліджено, на пандах, знаю, така сама історія є, бо панди дуже рідкісний вид, і коли вони народжуються, їх відразу забирають від мами, щоб зважити, да, там, не знаю, поміряти, зважити. І от якщо там якась кількість хвилин перевищена, то панда, вона просто вбиває цю маленьку дитину вже. Вона її не визнає зовсім за своє дитинча. Розумієте, ми звичайно, не будемо вбивати свою дитину, але от і на оленях був той самий приклад, що не признає потім мама свою дитину зовсім. І навпаки, якщо дитина тільки народилася і хтось її взяв на руки і з нею ходить, потім відбувалося у цього вченого, да, якщо він біля тваринки знаходився, от забрали дитинча, а він знаходився біля мами, то потім навпаки, забрали дитинча, і він був з тим дитинча, то тоді прив'язаність була у цього новонародженого, да, тваринки на все життя дуже сильно до нього. Коли оцей розрив є на певний час, мама не бачить дитину, то це не мозком відбувається на гормональному рівні, що нібито дитина вмерла. Да? Це такий гормональний процес йде інакше. Да? Вже не потрібні гормони, які відповідають за таку дбайливість, да? За таку радість догляду за дитиною. І тому цього гормонального фону вже немає. І потім мама, от сьогодні навіть в блозі читала, народила дитину і каже, нам вже 2 місяці, я вже якось тягнулась, я вже якось перетерпіла. І хотіла задати питання, я просто не знаю цю жінку, а скільки ви були в розлуці зі своєю дитиною? Тому що якщо зразу прикладати, то це природній такий процес, коли гормонально все задумано, і мама нібито від цієї тяжкої роботи, недосипів, піклування 24/7, вона ще й кайфує, уявляєтесь? Тому зараз хочу з вами поговорити про те, як же оцей такий унікальний світ, задуманий гормональний всередині жінки, який дозволяє відбутися цим гормональним процесам. Тому що я говорю, що це підсвідомо. Але як же підсвідомо? Підсвідомо – це на рівні нашої біохімії. Це без участі нашого мозку, це без участі того, що ви пішли на курси, дізналися інформацію. А дізнаємося ми з вами зараз, я думаю, лише по одній причині, що у нас є вже антиінформація, у нас є страхи, у нас є вже багато таких систем, в які ми потрапляємо, і щоб нам розуміти, в якій системі буде користь для мене і для дитини, а в якій шкода, для того, щоб зняти ці страхи, для того ви і є на такому курсі, щоб вже все це прибрати просто свого життя і розрізнити, що вам на благо, на добро, а що ви не приймаєте в своє життя. А якби цього не було, то діяв би просто такий природній процес. І от ми всі знаємо про такий гормон чудовий окситоцин, ми про нього чуємо, гормон такий задоволення, радості, що від шоколаду він піднімається, це окситоцин, в пологах його колять, нібито у всіх жінок його немає насправді. В мене було дуже багато цього окситоцину, дуже багато, але ж куди він зник, я вам розказала. Але в пологах, крім окситоцину, є дуже багато інших гормонів. Норадреналін,
гормон, який відповідає за злість. Адреналін відповідає за страх. Пролактин відповідає за ніжність, піклування, дофамін відповідає за бажання. Да? Тобто в потугах от все ж таки бажання, да? Пройти цей процес. Мелатонін, відчуття суму. Серотонін, відчуття радості. Релаксин розслаблює зв'язки навколо тазу. Окситоцин – задоволення, зниження тривоги, відчуття спокою. Ацетилхолін викликає відразу, це такий же гормон, який виділяється при отруєннях. І для чого він? Він підвищує активність матки і провокує потуги. Тобто от я вам назвала ці гормони, і про деякі можна подумати, а навіщо вони, бо такі є, типу, як антигормони, там злість, страх викликають. Да? А от все так задумано цікаво в природі, що на початковому етапі пологів, коли жінка народжує, то виробляється окситоцин, про який ми знаємо. Але коли жінка налякана, коли жінка замерзла, коли є якась загроза, то родова діяльність зупиняється. Да? Чому? Тому що виробляється гормон адреналін, виробляються інші гормони страху, які говорять, що небезпечно народжувати. І нібито ці такі гормони – це антигерої, але вони дуже важливі на кінцевому етапі, коли вже от має з'явитися дитинка, коли відбувається вже процес потуг. І це такий кінець нібито історії, коли от народиться дитинка, коли жінці пече все максимально розтягнуте. І саме цей гормон, він допомагає, такий як гормон ізгнання, ще, цей адреналін, пам'ятаєте, говорила? От саме цю дитинку і допомогти жінці дійти до кінця, знаєте, мати таку і злість, і страх, і зробити це. І приведу на прикладі, для мене був дуже негативний момент в моїх пологах. Пам'ятаєте, коли я говорила, що лікар, от вона хотіла мене надрізати, і я дуже не хотіла, я просила, щоб дали мені народити самі. І вона вже взяла ножиці, підійшла до мене, і якось отак стояла, прям їх тримала, ці ножиці. І через те, що я була вже в процесі потуг в фінальному моменті, я потім вже, коли отримала цю грамотність, про яку вам розказую, зрозуміла, що цей адреналін, він дав мені оцей страх перед цими ножицями, перед цією лікаркою. І я просто за 2 секунди вже, ця дитинка я народила, і вона була в руках акушерки. Тому кожен гормон, він є такою скрипочкою дуже важливою в пологах. І чому ми з вами так зупинялися детально і говорили про фізичне здоров'я, говорили про закриття дефіцитів? Тому що подивіться, як багато гормонів. Це природньо, це фізіологічно, так має відбуватися. Але я говорила і ще буду повторювати, що патології виникають у жінок, які мають дефіцити. Якщо недбайливо ставитися до свого здоров'я, якщо воно не на першому плані у вас у вагітності, фізичне, емоційне, то ці гормони можуть просто не вироблятися так, як потрібно. Тканини можуть бути рихлими і не розтягуватися, як потрібно в пологах. З чого складаються гормони? Що є будівельним матеріалом для того, щоб ці гормони вироблялися, і їх була достатня кількість, і вони вироблялися в той момент, коли потрібно. Основним будівельним матеріалом є амінокислоти. Амінокислоти – це білок. Тому їмо якісно, споживаємо білкову їжу, достатню кількість амінокислот споживаємо, дбаємо про те, щоб все було у нормі, і тоді оця музика гормональна, такий оркестр, він буде дуже добре грати. І як жінка сама собі може зупинити самі прекрасні легкі пологи. Сама чи хтось може допомогти в лапках цьому. Гормони, от весь цей ряд, весь цей оркестр, він може просто замовкнути через те, що є гальмівники в нашому мозку,
і гальмує ці гормони неокортекс. Це частина головного мозку, саме логічна. Тобто, як тільки у жінки включається мозок, вона починає думати, їй потрібно приймати рішення, аналізувати. До прикладу, прийшли в пологову, там питають, питання, чим ви хворіли на протязі вагітності, де живете, а про чоловіка, а який у вас там термін, коли води відійшли. Багато питань, нібито вони елементарні, але вони включають неокортекс вже у жінки. Добре, якщо змогли якось абстрагуватися, якось продихатися і все ж таки розслабитися, і далі родова діяльність, до прикладу, не зупинилася, а в мене, наприклад, вона вже гасилася. Я точно пам'ятаю, після того, як поклали на холодне крісло, я побачила кров, це взагалі загасилася. Чому? Тому що включається мозок. Включається мозок, що зі мною? Кров. Це щось з дитиною не так. Завели, поклали мене, я хотіла сидячи народжувати. Знову ж таки, включається мозок для того, щоб я попросила, щоб мені дозволили сидячи. Мені розповідають, що це шкодить дитині, включається страх, адреналін, гормон адреналін, і він відразу зупиняє вироботку окситоцина і всіх гормонів, які відповідають вже за таку помічники в наших сваточках. Тому є такий всесвітньо відомий акушер, який перший на всесвіт почав говорити про природні пологи. Він почав на всесвіт говорити про те, що жінки, ви можете отак народжувати. Він почав це показувати, він почав говорити про це і своєю діяльністю доводити, як жінки після кесарів, після декілька кесарів, які не могли народити самі, і тільки нібито з окситоцином, і тільки з розрізами, і тільки кесарів народжували самі. І це не тільки Мішель Оден, я знаю таких лікарів-акушерів, яких я навчалася, та сама історія. Це потрібно тільки захотіти пережити цю історію. І Мішель Оден, він по всьому світу почав проводити навчання, і він приїжджав і в Україну, і був в пологових будинках українських, і є кімнати для домашніх пологів завдяки Мішелю Одену, тому така є альтернатива, якщо ти хочеш природні пологи, максимально, але тобі важливо бути в пологовому, то є така альтернатива завдяки саме Мішелю Одену. На жаль, навіть лікарі, до яких він приїжджав, які в нього навчалися, вони все одно, знаходячись в своїй системі мислення, вони на таких жінок, як я, які народили вдома, потім дуже погано дивляться. В якому плані? Вважають нерозумними, вважають поганими мамами, говорять дуже зневажливо. І це не тільки моя історія, це історія 99,9 жінок, які або говорили, що хочуть народжувати вдома, їм вже все сказали, що про них думають, або не говорили, мудро не говорити насправді, або вже народили вдома і потім прийшли брати документи, то можна почути про себе щось. Але якщо на вагах зважувати, почути в пологах і зупинити родову діяльність, або почути, коли вже ти насолодилася дитиною, і можна прийти вже на третій день, не на перший, навіть не на другий, відбути це своє свято і на третій день прийти, то, звичайно, переважує своє рідне. Я, дитина, пологи, свято, а вислухати щось неприємне можна і потім, але є такі варіанти, що можна зовсім нічого не вислуховувати. Про це я розкажу на модулі, який буде цьому присвячений. Так от, Мішель Оден, він розказав про правила 3 тем, такі загальні, які допомагають пологам відбутися саме природньо. Це тихо, темно і тепло. Тихо. Що означає тихо? Жінці не має ніхто заважати. Як ми говорили, котики, вони, всі звірята, вони йдуть в якесь дуже таке затишне місце. Вони не йдуть народжувати на проїжджу частину, чи не їдуть в лікарню, де дуже багато лікарів знаходяться. Тому що жінці потрібно відключити мозок, війти у цей стан такого внутрішнього спокою.
І якщо його перервати, його дуже важко повернути. Тому при народженні дитини в пологовому дуже важливо домовлятися про те, щоб було просто мінімум лікарів. Мінімум лікарів. Найкраща історія, якщо це один лікар, якому ти довіряєш, якого ти знаєш. Будемо ще про це далі глибше говорити, але вже зараз говорю про те, що це має бути абсолютний спокій і релакс. Це не має бути така історія, що цей лікар прийшов і щось тобі таке сказав, що ти просто не очікувала. Тому ми будемо говорити і про план пологів для тебе, і для чоловіка, який буде адвокатом в пологах, чи це мама, чи подруга буде, але має забезпечити оцю тишу для тебе. Тому що коли закінчується тиша, для жінки, вона виходить з цього трансового стану. Що таке цей трансовий стан, про який я весь час говорю, бо комусь може це слово транс бути таким лякаючим. Ми кожного дня знаходимося в цьому стані трансовому, коли засинаємо і коли прокинаємось. Це такий проміжний стан між коли ми спимо і не спимо. Проміжний такий, ще альфа-стан його називають. Нібито ти і не заснула, але ти трошки не в цій реальності знаходишся. Такий трансовий цей стан. І, звичайно, коли ми засинаємо, ми ж не засинаємо, коли поруч бігають люди, стукають по кастрюлям, і ще нам задають якісь питання, тим паче якісь такі лякаючі, що будемо робити, ви самі не можете народити, будемо різати чи колоти, і тобі треба прийняти рішення, а ти не розумієш, яке тобі потрібно прийняти рішення. Ти хочеш кращого для дитини, але після цього курсу ти будеш розуміти, які рішення для тебе найкращі, і будеш орієнтуватися. Дойдемо до цих модулів. Повинно бути темно. З тієї самої причини. Коли ми лягаємо спати, у нас темно, ми засинаємо. Здавалося, а чому ж не можна народжувати при світлі? Можна народжувати. І це, знаєте, не таке правило 100%, бо когось лякає темрява. Наприклад, є люди, які бояться темряви. І тоді не потрібно робити те, що тебе лякає. Але говоримо в загальному. От воно так влаштовано в нашій психіці, що гормон окситоцин, він такий застенчивий парень. І він не любить денне світло. От просто отак от. І він дуже гарно, цей окситоцин, виробляється, коли наступає така вечірня вже фаза і фаза до сну. І тому, якщо подивитися на природні пологи, то зазвичай жінки народжують ввечері, вночі чи під ранок. В природній пологи в більшості випадків. Це не абсолютний стандарт, є жінки, які інакше. Але от в мене, до прикладу, було так само. Зранку вже почалися перейми зранку. З самого ранку я тільки прокинулася, це була неділя. Це вже про другі я пологи говорю. І вперше вони в мене води відійшли якраз ввечері, от як я вам розказую. А вперше з самого ранку почалися перейми, я зібралася, ми поїхали просто без жодного страху. Ми поїхали з чоловіком в церкву, бо це була неділя. Я там заходила в такий кабінетик, був маленький біля туалету, де стояли ці швабри для прибирання. І от я приходила до служіння там, де музика грала, прославлення Господа. Потім в мене схваточка десь, кожні 20 хвилин, мабуть, так, була. І я, може, півгодини, десь таким проміжком. Я заходила тоді в маленький кабінетик, так опиралася ручками, ставала таку позу зручну мені, продихувалася і знову виходило. І взагалі мене нічого не лякало, що мені кудись треба їхати, щось робити. Інстинктивно я розуміла, що я в нормальному процесі, і це такі вже тренувальні схваточки, але які ведуть до родової діяльності. І от ведуть, ми потім поїхали в офіс мій, я там зробила букет квітів своїй помічниці, залишила, як відчувала, що вже народжу, щоб вона про все подбала, і дякую їй. Ми приїхали додому, і я вже зв'язую свою акушерку і кажу, от в мене цілий день і якось ніяк. І вона запитала, а от подумай, що лякає, що заважає народити? І я зрозуміла, що зазвичай в неділю ввечері до мене могла заїхати моя мама. Тому що вона їхала з дачі і часто дуже заїжджала. А моя мама не знала, що я буду народжувати вдома. Для того, щоб вона просто щоб вона не лякалася. Вона переживала б за мене, якісь питання, можливо, задавала, це би мене турбувало, як пояснити. Тому я їй просто, вже по факту розказала.
пояснила все. І от моє тіло, уявляєте, воно не могло розслабитися і почати виробляти ті гормони, які потрібно, щоб вже народжувати. Допоки не пройшов той час, от там десь, не пам'ятаю, вже година 8 була, тобто мама в такий час точно не заїде. Вона там, наприклад, 6-7 могла заїхати до 8, а пізніше вже ні. І коли цей час настав, моє тіло розслабилося, діти, уявляєте, от як воно, ми всі відчуваємо один одного. У мене дитина старша ніколи, їй тоді було 1,5 рочки, рік і 9, насправді, різниця, рік і 9 їй було. Вона ніколи так рано не лягала спати. Вона попросилася, пішла, лягла спати десь на 2 години раніше просто. Чоловік її заколихував там. В цей час приїхала акушерка, да, і ми вже з нею народжували разом. Чоловік зайшов, коли колихав старшу, вже побачив, що Ізабела вилізла, голівка і ручка видно. Такі, що це? І акушерка показала тихо-тихо, я навіть не розірвалася з цією ручкою. Тому окситоцин любить темряву. І якщо жінці не заважати, не поспішати, то буває таке, що буває і часто буває, жінка може почати народжувати, але розкриття відбувається повільно. Да? От вночі воно відбувалося, настає ранок, і відкриття неповне, потуги не почалися, і воно може знову закритися. І це нормально абсолютно в природних пологів. Я думаю, ви зараз дуже здивовані, але це дійсно абсолютно нормально. І так жінка може народити на другий день, а може і через 2, і через 3 народити. І абсолютно дитинка не страждає. І якщо у вас питання про води, що вони відійшли і що ж буде, ми так само про це обов'язково поговоримо в розділі про міфи. Да? Про страшилки і про міфи будемо говорити. І це називається неродовий час. Це називається неродовий час, коли вже стало світло, вже кипить діяльність, да? І жінка не встигла за ніч народити, і нічого страшного, вона чекає з дитинкою разом. Так задумано організмом. Уявляєте, що все стримується, да, знову, і потім на наступний день під вечір знову обновляється оця діяльність. Але насправді в пологовому так неможливо. Якщо ви туди потрапили, це буде такий діагноз ставитися слабка родова діяльність. І це потрібно дуже-дуже сильно розуміти, що чому часто слабка родова діяльність? Через те, що порушені оці правила, тихо, темно, порушені правила, які включають головний мозок жінки, да, вона виходить з цього трансового такого стану і зупиняється вироботок всіх гормонів, або ж окситоцин, він перестає під ранок вироблятися просто, застенчиво він такий парень. І жінці ставлять слабку родову діяльність, що вона не може сама народити, і значить давай. Тому що жінку не тримають в пологовому народжувати добу, да, там, чи 2 доби, там, чи 3 доби. Да. Якщо ти приїхала народжувати, будемо народжувати. Не можеш народжувати коли. Вкололи все, що могли, не можеш народжувати кесарєва, да, тобто план такий. І третє за оденом – це має бути тепло. Якщо жінка замерзає, це небезпечно. Да? Коли нам холодно, дивіться, наприклад, як займатися сексом, коли холодно, наприклад. От щоб вам повністю було все зрозуміло. Якби коли холодно, нічого не виходить. Да? Треба тут той самий принцип, що треба бути розслабленою. І, до речі, дивіться, наскільки воно схоже. Жінка, яка в голові і займається сексом, ви знаєте, це зовсім не ті відчуття. Коли ти тут з чоловіком, а в тебе в голові там кастрюлі літають, чи робота якась, да? Чи якийсь договір не підписаний, чи щось лякає тебе. Ти не можеш відчути весь цей процес. Коли світло включено, коли люди ходять, да? І коли холодно тобі, ти не можеш. Там пальчик не пролізе. Не те, що чоловік, і не те, що дитинка, і голівка дитини. І холод сприймається організмом як небезпека, не відбувається оце розслаблення, і тому ж природні пологи не відбуваються. І от природа, вона нікуди не поспішає.
Природа нікуди не поспішає в пологах. Всі ми дуже індивідуальні жінки, і у всіх у нас пологи проходять не по стандарту. Такому, знаєте, відійшли води, приїхали, народили там така-то кількість годин. Якщо пологи по стандарту, да, стимулювати, от природні пологи і такі простимульовані, чим відрізняються. Стимуляція – це коли мама, наприклад, перелякалася, родова діяльність зупинилася і все, дитинка вже не вставляється, до потух ми не доходимо до розкриття. По-хорошому треба сказати, вибачте, сьогодні не можу, приїду завтра, забрати сумки, розвернутися і поїхати додому з пологового. Але ж ніхто так не робить. То дитинка, вона буде відчувати, нібито її виганяють із її раю, да? Якщо це передчасно. Тобто немає ще, наприклад, жінка переплутала такі тренувальні схваточки вже з родовими і приїхали дуже рано. То будуть стимулювати тоді, і для дитини це буде як дитина ще не дала цей імпульс, да, не запустився гормональний весь процес, як потрібно коктейль, а її вже просять на вихід, да, стимулюють, просять, щоб вона вийшла. З іншого боку, те, що пережила моя дитина, наприклад, коли родова діяльність зупинилася і почали її стимулювати, я думала, що моя дитина відчувала насправді. Думаю, можливо, що її тут не чекають. Тобто, знаєте, як вона виходила, а потім раз і щось, типу, не можна. Тобто я роблю свою роботу, я виходжу, я готова, а чомусь не можна. Да? Потім колять окситоцин, це дуже хаотична, відбувається вже хаотичний дуже процес в організмі мами, вже гормони мами не виробляються, оці всі, про які ми говорили, тому що дуже багато окситоцину, він же головний, і він просто неконтрольовані такі ідуть схваточки під дією такого синтетичного окситоцину. І тоді, от що відчуває дитина, да, в цей момент, якщо подивитися її очами, це, звичайно, впливає на її психологічний стан. І якби це була, знаєте, загроза життю, треба було рятувати, але такі випадки дуже рідкі, коли є загрози і треба рятувати. І я вам скажу те, що мені говорять лікарі природних пологів, що те, що вони бачать в своїй практиці тисячі пологів, що насправді виправдано, до прикладу, той же теж окситоцин і кесарів розтин, він виправданий лише в одному випадку, в одному відсотку. Тобто це до того, наскільки сьогодні система народження дітей, таке протокольне, вона далеко відійшла від того, як воно може бути насправді. А так як воно може бути насправді, воно насправді дуже прекрасне. І після цього хочеться народжувати ще. І перед другими пологами, в мене ж не було позитивного досвіду перед другими, вже після других був. І моя акушер, вона тоді, мама була вже 4 діток, вона мені говорила, що коли вона згадує свої пологи, в неї просто як от це місце сили, в неї сил додається. І я так чула її. І я відчувала, що вона це говорить отак от дуже відверто, що це от дійсно так, це відчувалося. Але я думаю, як це так може бути? Мені так хотілося це пережити, але я не розуміла, а як це? І коли другі пологи відбулися, я зараз можу вам сказати, що це дійсно місце сили. Це робота така потужна, величезна, яку я зробила, і я просто насолоджуюся тим, яка я молодець, і як це все відбулося. І мені це додає і енергії, і радості, коли я про це думаю. Тому і вам цього я бажаю. І давайте зараз порівняємо з вами оце правило 3Т по Мішелю Адену з тим, як це ми можемо забезпечити в пологовому. Для того, щоб було тихо в пологовому. Як можна це організувати? Всі питання на себе має взяти чоловік ваш. Якщо не чоловік, якщо ви не з ним народжуєте, це має бути мама, це може бути подруга, да? От близька людина до вас, яка буде таким адвокатом вашим, яка буде розуміти,
на що ви погоджуєтеся, а на що ви не погоджуєтеся. І знаєте, впевненість жінки в пологах дуже-дуже важлива. І насправді один і той же лікар, який розмовляє з впевненою жінкою, а ви після цього курсу будете вже впевнені і розуміти, він веде себе, не веде себе зверхньо, да? Якщо ви вмієте аргументувати, показувати, що ви знаєте, що ви хочете. Не так, що я не хочу, щоб отак було там боляче з маніпуляціями, а як я не розумію. Да? Тоді лікар буде керувати. Знаєте, це як в сім'ї. Хтось має взяти на себе завжди главенство і відповідальність. Зазвичай це чоловік, але якщо чоловік не бере на себе цю роль, автоматично бере жінка. Так само, до прикладу, там нема чоловіка, да, чи з якихось обставин, чи він є просто по характеру такий. Так само і в пологовому. Там головний лікар. Якщо ви знаєте, що ви хочете, ви домовляєтесь з лікарем і буде ваш сценарій. Якщо ви не знаєте, чи ви не впевнена така жінка, то буде лікар керувати. І от із досвіду, да, жінок, що з впевненою жінкою лікар розмовляв дуже коректно, домовилися про це. І потім ця жінка рекомендувала цього лікаря іншій знайомій своїй. І так, коли до нього звернулася, потім в сльозах була після комунікації, тому що от вона не мала знань, вона не мала грамотності, думала просто, от прийду до класного лікаря, все буде класно, а той лікар відчув, що жінка не розуміє, що до чого, і почав свою протокольну таку програму. Жінка просто в сльозах була, і виявилося, що справа не у лікарі, що він такий розуміючий, там вона жінка була в цій історії саме, а справа в тобі, що ти прийдеш і ти заявиш, що ти хочеш, і як ти хочеш в пологах. Тому, щоб було тихо, потрібно домовлятися, щоб був один лікар, наприклад, інші не заходили. Я хочу тихо, до прикладу, щоб, скажімо, тому що це мене напрягає, тоді знаю, що я точно не народжу. От я розумію, чи там ви, наприклад, не перший раз народжуєте, скажіть, я хочу дуже м'яко народити в цей час, і я розумію, що в попередніх пологах для мене це було важко, я не могла розслабитися, і тому не було розкриття. І домовлятися про це. Дуже важливо, щоб коли вам страшно, чоловік розумів всі процеси, які відбуваються, і він вас підтримував, а не був на стороні лікаря, який, грамотність, це на вас двох. В якійсь ситуації лікар каже, слабка родова діяльність, тільки кесарева, наприклад, а ви розумієте, що можна зібрати чемоданчик і піти додому, і ви говорите, до прикладу, ні, але ви не можете сказати, тому що ви під дією цих гормонів, і, до прикладу, там поклали вас, але це може сказати ваш чоловік і заявити. Але якщо чоловік це не зробить, ви не можете зробити, то лікар буде говорити, що є тільки такий варіант, і тоді буде такий варіант. І потім, як жінки, з якими я розмовляю, це такий відбиток на житті, про який просто з болем. Я говорила з болем про свої перші пологи. Дівчата, жінки мені розказують, що я знала, що я можу народити сама. Я хотіла, я могла, але я просто здалася. І ми, жінки, ми в пологах, ми дуже уязвімі. Як сказати уязвімі українською? Вибачте, моя українська, бачите, потребує практики, але дуже її люблю. Вразливі, ми дуже вразливі в пологах. Сама сильна жінка, вона в пологах може бути така, просто, знаєте, така мілашка під дією саме цих гормонів. І ми під дією цих гормонів ми робимо все, щоб для дитинки було краще. Якщо лікар приходить, аргументує, наполягає, більше жінок просто здається. Тому краще потерпіти якийсь процес, чи домовитися з лікарем і перетерпіти оцей момент домовленості, якогось стресу, що там щось почути від лікаря, не те краще це, ніж потім потрапити в історію епідуральної, кесаревої, маніпуляцій цих, мати наслідки, коли жінка півроку потім лежати, ходити не може. І на психологію розвитку дитини насправді кесарево впливає, і на імунітет впливає, і на психологію взагалі світосприйняття впливає, тому це все має значення. Друге, темно. Як зробити, щоб пологом було темно? Ви, якщо це мудро, заздалегідь домовитися, якщо ви вже в пологому народжуєте, і все це проговорити, що для вас важливо, списком.
Якщо не можна домовитися, да, можливо, там приглушити трошки світло можна, да? Щоб була така атмосфера для вас. Або ж якщо ви берете варіант кімнати для домашніх пологів, то там все це можливо. От взагалі варіант при пологовому цих кімнат, які взагалі Мішель Аден, да, розповсюдив цю ідею по світу. От бачите, як цікаво, от люди нібито розуміють же і хочуть цих природних пологів, і розуміють, що вони в домашній кімнаті мають бути, але ж не можна свою кімнату в пологове принести. Тобто ми хочемо цієї безпеки, щоб поруч був там швидка допомога, да, була. От, і хочемо цю домашню кімнату. Ну, є от таке рішення ситуації насправді сьогодні. Тому кімнати для домашніх пологів, там затишно, як вдома зазвичай. Там таке ліжечко схоже на як вдома, там можна світло приглушити, там можна поставити всі свічечки, про які ми з вами говорили, музику, да, от такі моменти. І там якраз не буде бригада лікарів до вас бігати, можете домовлятися от з одним лікарем, да, і він буде час від часу до вас приходити. Тут вам потрібно розуміти такий важливий момент, бо на моїх очах була історія, знайома спостерігала за мною, що я буду народжувати вдома. Мабуть, вона там поцікавилася, що це дуже круто, класно, і вона домовилася про таку кімнату в пологовому. Їй дуже не сподобалось. Чому? Тому що в такій кімнаті жінка приходить народжувати природньо. Що таке природньо? Коли народжуєш ти і твоє тіло, а лікар взагалі десь там ходить по своїх справах і він на всякий випадок. А вона така дуже вольова жінка, контролююча жінка, да? І вона любить так чіткість по життю, і їй хотілося, щоб лікар був поруч. Вона ж заплатила йому гроші, щоб він отут стояв і кожну секунду їй говорив, що їй робити. Да? От така була історія. І це не погано, не добре, це просто от момент очікувань, да? Чого ви очікуєте від природних пологів. Тому природні пологи – це не про контроль. Якщо вам це важливо, щоб поруч була ця акушерка, да, така як подруга, можливо, у вас знайдеться така людина, з якою ви дуже гарно сконтактуєте, вона вам буде імпонувати, да, як мама, скажімо, така. Але це має бути не перша зустріч на пологах, а до цього. То ви можете про це говорити, що мені важливо, щоб ви тут були поруч, або там заходили дуже часто до мене. Або ви говорите, що я хочу народити сама, от я маю довіру до свого тіла, да? Я не маю страху, я проінформована, я готувалася. От, але щоб ви були на всякий випадок, і якщо треба, мій чоловік вас покличе, до прикладу. Да? Мій чоловік вас покличе. Ви можете отак домовлятися. Тому дивитися на ваші взагалі вподобання. І знаєте, навіть в кімнатах для домашніх пологів вживають протокольні маніпуляції, і ви повинні списком заявляти, домовлятися до цього, що ви хочете, що ні. Ну, наприклад, жінка сама народжує, ніхто не заходить, там, час від часу, да, перевіряють там розкриття, пульс перевіряють дитинки, але в певний момент приходять проколоти пузир. Навіщо? Навіщо його проколювати? Проколювання цього пузиря протокольно вважається, що запускає родову діяльність. Навіщо її запускати? От якщо ви, тьотя, не прийдете з голочкою і не проколите, вона не запуститься. Ніколи жінки не народжували без проколювання пузиря. Він сам проколюється. А якщо він не хоче сам проколювати, значить так потрібно. Це захист для дитини, і дитина в рубашці може народитися. Не чіпайте цю дитину і її взагалі долю, як для неї зірки на небі там зійшлися. Тому, якщо ви домовляєтесь про кімнату для домашніх пологів, вам потрібно розуміти, що це не буде відразу, так знаєте, ви з себе зняли всю відповідальність в тому плані, що у вас буде як у касті. Ні, у вас буде як в лікарні за протоколом, але в кімнаті для домашніх пологів. Якщо ви на цьому курсі собі записали, хочу так, вам потрібно обов'язково все проговорити з лікарем. Обов'язково. І запитати, а світло можна, а музика можна, а проколювати не хочу, а от, все, що ми з вами проговорили. Тоді це ваше буде кіно, тому що там ви платите гроші для того, щоб там було ваше кіно.
Але лікар має знати, що саме ви хочете, ви маєте погодити, бо навіть в різних пологових є різні стандарти. В одному пологовому вам пуповину будуть відрізати там максимум через 5 хвилин, в іншому дозволяють лотосові пологи, це коли пуповина не перерізається 2 години. Да? І це взагалі супер, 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 супер. Тому це залежить від місця. І тепло в пологовому. Зазвичай тепло, але я в своєму пологовому замерзла, тому що огляд був на залізному кріслі, хоча це Київ, це столиця, це крутий пологовий, да? Тому потрібно враховувати такі моменти, там ковдра, теплий чай, шкарпеточки обов'язково. Да? От такі маленькі дрібниці, і в модулі про списки ми ще будемо на цьому зупинятися, на всіх списочках таких підготовки. В пологовому працює система, яка насправді поспішає. Природні пологи – це пологи за сценарієм дитини, враховуючи фізіологічні моменти тіла мами. Це така обоюдна робота. І якщо б жінка опинилася десь на острові, вона б сама народила, вона б нікуди не ділася, там би не було швидкої. Але якщо жінка потрапляє в пологовий, то, як я говорила, ти не народжуєш, значить ми тобі будемо допомагати, і має бути прискорення, тому що це конвейер. Там ніхто не лежить собі декілька днів, да, і ніхто не буде гладити і чекати, в тебе родова діяльність зупинилася, давай почекаємо. Ні, можуть чекати, у мене там почекали хвилин 40, але вона не відновилася так швидко, да, треба було набагато більше часу. І є протокол, тому що лікарі, вони на роботі, вони отримують гроші за те, що вони виконують якісно свою роботу, а для них якісно – це так, як їм сказав начальник. Да? Тому вам треба вибрати, в ваших пологах начальник – це лікар, у якого протокол, або в ваших пологах начальник – ви. І ваша дитина народиться так, як хочете ви. Чоловіки. Для чоловіків буде список, що робити. Мій сказав, так, дай мені список. Потрібно розуміти, що у чоловіків інша психологія, ніж у жінок. І чоловік, який хоче тебе підтримати, бути з тобою в пологах, він якраз не та людина, яка може, знаєте, чекати, гладити тебе. Ну, можливо, є такі чоловіки, ну, мій дуже ніжний, дуже емпатичний, але все одно психологія чоловіка, що робити? Що робити? От як тобі допомогти, щоб тобі не було боляче? Да? Він має чітко розуміти до цього. Ага, якщо я там тобі отак покажу, роби мені масажик п'яток, а отак покажу, чухай мене за вушком, а отак скажу, там, принеси мені чайок. Да? Чоловікові треба знати все заздалегідь. В нього має бути список, що там у вас в сумці є ковдра, чай, оце є, оце дати, носочки подати, вдягнути вас. Да? І чоловікам важко чекати. Просто чекати, як у вас проходять пологи. Тобто має щось відбуватися. Тому треба з чоловіками піти на таке побачення, да, де ви запишете все важливе з цього курсу для них і розкажете, які це буде сценарії, що ви будете робити. Тому що, якщо чоловік не знає, що робити, він буде прислухатися до лікаря, як до авторитетної людини, і ще давити на вас, що давай, мабуть, зробимо так, як лікар, бо це ж краще. Тому чоловік має бути в курсі, проінформований дуже-дуже. Якщо чоловік не хоче приймати участь отак от в пологах, ну, є така історія, дуже люблячі чоловіки, які якось не хочуть з якоїсь причини, да, для них це такий некомфортний процес, хочуть підтримати жінку, але просто поки вона там дихає, поки відбувається все це, да, він в силу своїх таких емоціональних особливостей, да, може бути не готовий, бо ми, жінки, до цього готуємося, емоційно тут готуємося, фізично, да, чоловік, може, не пройшов таку підготовку, і якось він підтримує вас іншим шляхом, але ви тоді подумайте, хоч вдома, хоч в пологовому, жінка не може народжувати сама. Ну, може, звичайно, да, якби десь, от я кажу, в полі серцина сама залишилася, ну, народила б, звичайно. Але в тому плані, що
Це не мудро через те, що жінка під дією гормонів знаходиться, і важливо, щоб хтось міг їй подати, підстелити, якщо треба подзвонити, да, про допомогу, наприклад, да, бо це такий дуже-дуже рідкий випадок, коли при домашніх пологах потрібно поїхати в пологовий будинок, але там на 1000 раз, один раз такий випадок буває, да, чи там 2 випадка, так приблизно. То все одно добре, якщо це робить не жінка. І хочу завершити такою фразою, що допомагати жінці народжувати – це те саме, що допомагати чихнути, можна тільки завадити. Підсумовуючи, природні пологи – це пологи інтуїтивні, це пологи підсвідомі, коли жінка знаходиться на своїй планеті, під кайфом всіх цих гормонів, які роблять все для того, щоб дитині нічого не заважало вийти. Все розкривається, шляхи виходу розкриваються, да? Бо дитинка подала сигнал, що вона хоче виходити. І жінка, яка закрила дефіцити, яка закрила страхи свої, да, що щось її не лякає в процесі, вона просто дозволяє своєму тілу зробити роботу і спостерігає за тим, як її дитинка приходить в цей світ. Бо в цьому процесі головна дитина. Це вона народжується, це вона приходить, а мамине тіло – це така для неї така люлечка, да, яка її оберігає 9 місяців, і потім головне, от як чихнути, да, не завадити. Можна перебити і завадити чихнути. Тому наше з вами завдання – зробити все, щоб вам нічого не завадило, і вашій дитинці нічого не завадило. І навіть сама мама не стала перешкодою в своїх страхах, невпевненостях. Да? Тому йдемо з вами далі до того, щоб отримувати більше свободи, більше довіри цьому процесу, і бажаю тобі пережити твої природні пологи, про які ти будеш згадувати і відчувати, що в тебе ростуть за спиною крила.